Найближчим часом хліб може подорожчати на 20%. Такі прогнози роблять у Департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації. Причина – зростання цін на енергоносії. Хвилюватися не потрібно. Ціни на хліб не можуть бути колосальними, вони не можуть рости дуже. Але ми очікуємо зростання цін весною на рівні 15-20%. Запаси зерна на Тернопільщині перевищують 100% від потреби. Отже, зерно є. Ми можемо отримати різке зменшення запасів тільки в разі продажу його за кордон або в разі продажу його за межі області. Але наразі ми маємо задекларовану і фактичну кількість зерна, необхідного до наступних жнив. Засіяно у нас озимини не менше, ніж в минулому році, навіть дещо більше. Ярих культур ми також очікуємо. Очікуємо площі більше, ніж в минулому році. Отже, однозначно ми прогнозуємо результати не гірше, ніж в минулому році, і очікуємо так само хороший результат від наших аграріїв щодо якраз продовольчої пшениці.